Слухаючи цю притчу, можемо задуматися над тим, насправді, про що вона є. Чи вона є про цих жорстоких наймитів, які привласнили собі майно господаря і не хотіли його віддавати? Чи це є притча про милосердного Бога, про люблячого Бога, про терпеливого Бога? Що Господь хоче мені сказати через цю притчу? Мабуть, щоб її краще зрозуміти, потрібно прочитати увесь 21 розділ Євангелії від Матея. Бо ця притча якраз є завершенням цього розділу, але це не є кінець цього розділу. В нього є початок і є доволі зрозуміле закінчення, логічне. Чому Христос говорить цю притчу і до кого говорить? Ісус Христос, коли покликав апостолів, коли за ним йшли люди, тлуми, багато людей шукати зцілення, оздоровлення, шукати відповіді на запитання, зрештою, які бачили в ньому Месію. Поряд цих людей також були фарисеї, які цілий час надошкуляли Христові, які задавали йому, вони думали, незручні запитання, які переслідували, які шукали, на чому його підловити, де він спотикнеться. І цілий час йому про це говорили. Там ти не пішов, там ти пішов не до того в гості, там не в той день зцілив, там не так постив ти, бо учні Івана Хрестителя по-іншому, по цілий час Христу випоминали. І аж до цього моменту в 21 розділі, де, здається, у фарисеїв увірвається терпець. Бо якщо глянути сторінку раніше, то ми бачимо, як Христос входить до храму, щоби проповідувати, щоби нести добру новину, Євангелію людям спраглої цієї новини. Але бачить в храмі картину, про яку ми добре знаємо. Ці картина торгівлі, де храм вже не є тим місцем, яким би мав бути. І ми добре пам'ятаємо той момент, коли Христос виганяє торговців з храму. І саме це фарисеям найбільше не сподобалось. І кажуть до нього, якою ти це владою чиниш? Якою владою ти це робиш? І тоді Христос говорить цю притчу. І щоб її ще глибше зрозуміти, потрібно також глянути на грецький текст цього перекладу Євангелії. Бо по-українському це звучить «господар», який має право наймати наймитів, який опікується своїм майном. Але в грецькій мові є вжите інше слово. Воно звучить «ойкодеспотис», що в перекладі означає «незвичайний господар», а цей господар, який має право на весь урожай. Власне, фарисеї цього не могли зрозуміти, тому Христові цілий час випоминали, якою владою. Тому Христос у цій притчі пояснює їм, якою владою приходить до них і з якою новиною. І тому говорить про того доброго батька, доброго отця, який пильнує, який не дає просто робітників на поле,
А він всі зробив умови для цього виноградника. Цей приклад і аналогію можна знайти в тексті пророка Ісаї в 5 розділі, де євреї не змогли приймати тих пророків, яких до них Господь посилав. І когось побили, когось вбили, когось каменували. Зрештою, фарисеї свого добилися. І Христа вивели за місто. Але Господь Бог, коли говорить нам цю притчу, також сподівається і довіряє нам, що кожен з нас, який прийняв Його запрошення до Його винограднику, це для нас Господь Бог сотворив цей світ, добрий світ. Це Господь для нас сотворив це, що людину оточує. А за цим всім людина здатна творити гріх. Здатна творити зло. Замість того, щоб працювати в цьому винограднику, приносити плоди, показувати їх Богові, людина шукає негативу, нарікання. Те мені зле, те мені недобре. Тут війна, тут в державі непорядок, тут в церкві, може, священник щось не це сказав. Але Господь Бог є терпеливим. І кожному з нас довіряє те, що ми не лише будемо в цьому винограднику, бо замало є прийняти покликання і працювати у винограднику. Цьому винограднику потрібно приносити плоди і давати їх Господу. Приносити наступні плоди. Тому в сьогоднішній день, в сьогоднішній молитві просимо Бога якраз цієї ласки. Щоб ми не лише чулися покликаними. Бо сьогодні кожен з нас, хто зранку проснувся, прийшов до храму, це якраз є цей виноградар, покликаний до цього виноградника. Але просимо, щоб в цей тиждень ми змогли так прожити, так працювати, так молитися, щоб в кінці тижня показати Богу все, що ми зробили. Тут, Боже, я виконав всі ті таланти, які ти мені подав. Тут зробив те і те, і те по своїй праці. Тут знайшов часу більше на молитву, ніж минулого тижня. Хай в цьому тижні нас не забракне часу також на пізнання Його Слова, на читання Святого Письма, читання доброї новини, з якою Бог, Господь, приходить до кожної людини. Амінь.